Watch out for Screecher, the mean little predator with a big appetite. Pet him in the wrong spot and he attacks. Are you tough enough to tame them? Find T-Rex and Screecher, each sold separately. Привіт усім, друзі! Вітаю вас знову на моєму каналі. Я знову радий, що при перегляді відео про динозаврів ви будете чути мій голос, який все це для вас записує. Вітаю вас усіх зі святами! Як тих, хто вже відсвяткував, так і тих, хто ще святкує. Особливі вітання для тих, хто має зараз два Різдва. Подвійне щастя і подвійний святковий настрій. Як-ніяк. Напишіть, до речі, які особисто мені Новий рік приносить нові, неочікувані подарунки, які раптово перекручують твоє життя. Відлежуючись в ці дні на дивані, ти волею-неволею переглядаєш класику, серед яких знаменитий парк юрського періоду. Кажуть, там скоро виходить нова частина зі Скарлетт Йоханссон. І саме там вперше з'явиться так звана химера – гібрид динозавра і людини. Я пам'ятаю, що щось подібне хотіли робити, коли планували четверту частину парку юрського періоду, але потім вирішили зробити перезапуск франшизи і так з'явився світ юрського періоду. Я пам'ятаю навіть ті дивні концепти цих химер, які малював Карлос Хуанте. Також на моїй пам'яті появою подібних мутантів колись загубили дуже круту гру під назвою Dino Crisis. Але сподіваюся, зі світом юрського періоду та франшизою в цілому цього не станеться. Але сьогодні не про це. Під час спільного перегляду культової вже першої частини парку юрського періоду я здивувався, наскільки багато людей досі вірять в міфи, які були показані в цьому фільмі. Зокрема, це стосується зовнішності динозаврів. І яскравий приклад – це маленький дилофозавр, який носить жабо, як у плащеносної ящерки. Власне кажучи, в масовій культурі цей динозавр став таким популярним саме через цей фільм. І саме в такому образі. Тож сьогодні я спробую це спростувати. І за основу я візьму дослідження з наукового журналу Spectrum. Там досить детально описується, з якими проблемами стикнувся дилофозавр, коли його починали описувати від початку вивчення до сьогоднішніх днів. До речі, якщо ви хочете подивитися на справжні розміри голови дилофозавра, то я рекомендую відвідати Національний науково-природничий музей, де я лишив свою власну копію черепа цього дивовижного хижака. Влітку 1993 року динозаври та палеонтологи підкорили кіноекрани по всьому світу. Блокбастер «Парк юрського періоду», заснований на романі Майкла Крайтона 1990 року, зробив маловідомих динозаврів зірками за одну ніч. Такі назви, як Велоцираптор або Дилофозавр, одразу стали популярними і були на устах у кожного, на рівні з тиранозавром і трицератопсом. До цього динозаври в пригодницьких фільмах зазвичай мали мало що спільного з тваринами, яких вчені знають з викопних знахідок. Але парк юрського періоду та його продовження були засновані на останніх знахідках того часу. І тому на екрані вони мали відповідний вигляд. Автор Крайтон та режисер Спілберг вперше дали широкій громадськості наукові уявлення про самих динозаврів. Творці пригодницького фільму орієнтувалися на знання свого часу. Однак вони дозволили собі певні мистецькі свободи, які мають на нас вплив і досі. Вони не тільки драматизували життя вчених, але й самих динозаврів, чий кінопортрет найбільше відрізняється від знайдених копалин. У кінотеатрі, наприклад, дилофозавр розміром з Ротвеллера і носить шкіряне жабо, як у плащеносної ящерки, а також випльовує дивну бридку чорну отруту. На момент становлення дилофозавра кінозіркою палеонтологи, по суті, не мали чіткого уявлення про його анатомію та спосіб життя. Протягом майже 3 десятиліть, що минуло відтоді, дослідники відновили додаткові зразки скам'янілостей і проаналізували їх за допомогою більш досконалих методів. Таким чином, ми можемо детально реконструювати зовнішній вигляд і поведінку дилофозавра, а також його філогенетичне положення у світі, де він жив. Це означає, що ми також маємо найточніший на сьогодні портрет хижого динозавра з раннього юрського періоду. Також виявилося, що справжній дилофозавр мало схожий на свого екранного побратима. Справжня тварина в порівнянні з голлівудським монстром була більш страшною. Дилофозавр був двоногим хижаком понад 7 метрів завдовжки з 2 характерними паралельними гребенями,
які складалися з дуже тонких кісточок уздовж верхньої частини голови. Звідси і походить його назва, яка з латини перекладається як ящер з двома гребенями. Коли тварина вперше з'явилася у науковій літературі в 1954 році, вона спочатку мала іншу назву. Самуель Уелс, палеонтолог Каліфорнійського університету у Берклі, представив у серії статей результати своїх досліджень двох викопних скелетів, знайдених Джесі Вільямсом в Невах у районі Туба-Сіті в Аризоні. На фрагментарних останках кістянів виступів видно не було. Тому Уелс назвав тварину мегалозавр уезерілі, оскільки вважав, що це новий вид з уже відомого роду мегалозавр. Але у 1964 році він знайшов інший екземпляр, в якому вже збереглася верхня частина черепа з двома гребенями. І тут стало зрозуміло, що це був раніше невідомий вид, тому Уелс змінив назву на дилофозавр. У скам'янілих рештках того часу деякі з'єднання верхньої та нижньої щелепи Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем. З цієї причини Уелс вирішив, що даний ящер був падальником, або ж нападав на жертву, атакуючи її кігтями. Загальна будова тіла дилофозавра, яка показана в парку юрського періоду, базується на ілюстраціях з книги Грегорі Пола під назвою «Хижі динозаври світу», яка була опублікована в 1989 році. Однак наш кінематографічний герой відхилявся від загальних наукових зображень в декількох пунктах. Найважливіше те, що кінематографічний ящір був вдвічі менший за справжнього дилофозавра. Автори фільму зробили це спеціально, для того, щоб у глядача не виникла плутанина з велоцираптором даного динозавра. А також, щоб запобігти появі ще одного клішованого монстра з зубами і міцними щелепами, його наділили парою вигаданих характеристик, які мають виключно шокуючий характер. А саме він випльовує жахливу чорну отруту та носить шкіряний комірець. Зразком для першого були плюючі кобри, які можуть викидувати токсичні виділення на висоту до 2 метрів, таким чином влучаючи великими струменями в очі своєї жертви. А натхненням для другого послужила ящерка агама, яку також називають плащеносною ящеркою. Вона широко поширена в Австралії і Новій Гвінеї. Каркас із хрящових стрижнів, що відходять від шиї, рухає цю дивовижну прикрасу неначе парасольку. Але у літописі скам'янілостей дилофозавра доказів наявності такої структури немає. Однак в інших аспектах парк юрського періоду відповідав найновішому рівню науки на той час. На початку 80-х років палеонтологи почали вважати, що сучасні птахи походять від динозаврів. Саме тому творці фільму відмовились від своїх перших анімацій велоцираптора, де він висовує язик як у кобри. Натомість Джек Хорнер порекомендував зробити його більш схожим на птаха в своїх рухах. Але з наукової точки зору образ дилофозавра значно змінився після прем'єри парку юрського періоду. Це не дивно, тому що іще до появи фільму та книги палеонтологія переживала величезні потрясіння. Поява комп'ютерних технологій відкрила абсолютно нові можливості для вивчення скам'янілостей. Зокрема, тепер можна було обробляти величезні обсяги даних у спосіб, який неможливо було уявити, коли було відкрито дилофозавра. Відкриття нових скам'янілостей також сприяли зміні образу дилофозавра. У 1998 році команда з Техаського університету в Остіні виявила додаткові скам'янілості ящера у ранньому місці відкриття в північній Аризоні. Частини анатомії, які були відсутні або сильно деформовані в попередніх скелетних останках, можна було легко розпізнати. Коли палеонтолог Ван Ленстон-молодший разом із колегами підготували перші скелети дилофозавра в Каліфорнійському університеті в Берклі, вони доповнили відсутні ділянки черепа зліпками зі скелета юрського м'ясоїдного динозавра, який краще зберігся. Вони вільно моделювали з гіпсу частини гребеня, яких уже не було. І ніхто не знав, як насправді виглядають ці ділянки. Однак виявлені пізніше скам'янілості показали, що морда і череп тварини були набагато масивнішими, ніж вважалося раніше. Кістки верхньої щелепи не виявили жодних слабких місць, які були на фрагментарних початкових знахідках. Натомість вони говорять про міцний череп, з допомогою якого динозавр міг убивати здобич укусами. Нижня щелепа містила стійкі кісткові виступи, до яких, ймовірно, прикріплювались м'язи. У сучасних рептилій такі сполучення служать опорою для сильних жувальних м'язів.
Фактично на скелеті іншого динозавра, знайденого в місці розкопок вчених Остіна, русиноїдного саразавра, видно сліди укусів великого хижака, чиї щелепи та зуби були достатньо міцними, щоб пробити кістку. Дилофозавр, мабуть, мав сильний укус і не вбивав свою жертву одними кігтями, як підозрював Уеллс. Він також був досить великим, а особливо для динозаврів того часу. Лише за 20 мільйонів до появи дилофозавра на землі найбільші хижаки були приблизно розміром з індичку чи орла. Дилофозавр, на противагу цього, з його довжиною більше 7 метрів і висотою до 2,5 метрів, міг бути зростом набагато вище високої людини. Він мав набагато довші та сильніші руки, ніж інші хижі динозаври, а також досить довгі ноги по відношенню до загальних пропорцій його тіла. Ґрунтуючись на перших неповних скам'янілостях, вчені припускали, що дилофозавр був тісно пов'язаний з карнозаврами по типу алозавра або стрептоспандулуса, і тому реконструювали відсутні частини таза на основі їхньої анатомії. Однак, на краще збережених пізніх скелетних знахідках таз був більше схожий на таз цилофізіса, ніж на алозавра пізньої юри. Як і багато ранніх динозаврів і всі сучасні птахи, дилофозавр мав мішкоподібні мішки у хребцях. Така своєрідна пневматизація надала скелету високу міцність і малу вагу. Завдяки системі повітряних мішків дихальне повітря рухалось через легені лише в одному напрямку, як і в сучасних птахів і крокодилів. Це забезпечувало динозавра великим обсягом кисню, ніж якби це було чергувальне дихання ссавців, коли повітря тече в легені, а потім знову виходить тим самим шляхом. Тварини з односпрямованим диханням досягають високої швидкості метаболізму і таким чином значної фізичної витривалості. Отже, дилофозавр, ймовірно, був швидким і спритним мисливцем. Довгий час палеонтологи ламали голову над спорідненістю дилофозавра з іншими динозаврами. Попередні дослідження показали, що він був найбільше тісно пов'язаний з цилофізоїдами, цератозаврами та іншими тераподами, що несуть гребені. Семюель Уеллс, який опублікував перші описи скам'янілостей дилофозавра, все ще вважав, що різні знахідки представляють кілька різних родів цього динозавра. Однак, згідно з останнім всебічним аналізом відмінних анатомічних особливостей, вони належать до одного виду. Порівняння цих особливостей з іншими динозаврами з усього світу також показало, що дилофозавр був найближчим до великих теропод юрського періоду, але між обома групами існує велика еволюційна дистанція, тому могли існувати навіть бічні, раніше не виявлені родичі. Головною візитівкою дилофозавра були його знамениті гребені, що знаходились вздовж голови. Завдяки останнім знахідкам виявилось, що вони в нього були значно більшими, ніж ті, що ми звикли бачити на старих реконструкціях. За життя вони були вкриті кератином. Це матеріал, з якого також складаються наші нігті та волосся. Вони могли використовуватись для приваблення партнера або розпізнавання інших особин у зграї. У його кістках також виявили порожнини, схожі на ті, що є у сучасних птахів. Це може свідчити про те, що дилофозавр був не тільки сильним, а й легким, що робило його швидким мисливцем. Дилофозавр жив у часи, коли на землі панував інший світ. Його територія – це нинішня Аризона, але тоді це була тепла, напівпустельна місцевість, в якій час від часу йшли сезонні дощі. Тут 180 мільйонів років тому можна було б побачити піщані дюни, річки та оазиси, в яких мешкали різноманітні тварини. У формації Каєнта, де знайшли рештки дилофозавра, також були знайдені кістки русиноїдних саразаврів, менших хижаків мегапнозаврів і навіть давніх черепах. У річках плавали латимерії, кісткові та дводишні риби. А на суші можна було б знайти дрібних савцеподібних істот. Щоб визначити вік формації, у якій знайшли його рештки, вчені використовували циркони – мікроскопічні кристали, що містять уран. Завдяки сучасним технологіям вдалося встановити, що дилофозавр жив саме 183 мільйони років тому, тобто через 15 мільйонів років після масового вимирання наприкінці тріасового періоду. Тоді зникла значна кількість великих рептилій. Після цього вимирання великі динозаври, такі як дилофозавр, почали домінувати на суші. У фільмі «Парк юрського періоду» ви, можливо, також бачили цю сцену, як палеонтологи обережно розкопують зразу повністю збережений скелет велоцираптора. Але насправді це більше вигадка, ніж реальність. Палеонтологи зазвичай знаходять лише уламки кісток, і якщо пощастить, то одну майже цілу кістку.
Нерідко буває, коли новий вид описують по одному зубу чи фрагменту кістки. Такі види, як дилофозавр, це швидше виключення, ніж правило. І тим не менш на їх вивчення потрібні роки кропіткої роботи та нові відкриття. Наприклад, дилофозавр став найкраще вивченим динозавром раннього юрського періоду лише у 2020 році, після публікації нового дослідження. Але для цього знадобилося десятиліття роботи багатьох поколінь учених. Спочатку було знайдено лише один скелет, а потім нові знахідки допомогли відтворити повну картину його анатомії. Це стало можливим завдяки природознавчим музеям. За їхніми яскравими виставками прихована важлива наукова робота. Тут зберігають, документують і вивчають знайдені скам'янілості. Такі колекції дають змогу іншим дослідникам перевіряти та досліджувати результати своїх колег і робити нові відкриття. Особливо важливу роль у дослідженнях дилофозавра відіграла територія Наваху. Місцеві мешканці співпрацюють з вченими, допомагають захищати природні скарби та зберігати документи. Це місце є унікальним для вивчення мезозойських епох. У 2015 році вчені повернулися до цього місця, де у 50-х роках ХХ століття було знайдено перші останки дилофозавра. Там їм допоміг нащадок людини, яка робила це відкриття. Наукові відкриття також впливають на науку. Палеонтологія має давній зв'язок із кінематографом. Наприклад, найперший мультфільм про динозаврів під назвою Герті з'явився ще у 1914 році. І це було б неможливим без художника Віндзора Маккея, який надихнувся скелетами зауроподів у музеї Нью-Йорка. Згодом палеонтологи консультували знімальні групи багатьох фільмів, від анімаційного шедевра «Фантазія» 1940 року до парку юрського періоду. До речі, навіть клей для реставрації скам'янілостей інколи робили із кіноплівок. Сьогодні, завдяки новим знахідкам, дилофозавр відомий як грізний хижак. Його велика сила та потужний укус дозволяли йому панувати в оазисах піщаних пустель раннього юрського періоду. Завдяки своїй історії він залишається важливим і для науки, і для культури.